Вітаю, друзі. Сьогодні я знову в магазині «Прапорщик», і можна було б сказати, що я вирішив подивитись новинку, але, мабуть, це не дуже вже новинка, і її вже раніше показували, але доволі цікавий карабін в пістолетному калібрі 9х21. Якщо звернути увагу, можна сказати, що це чеський САП-2000, чеський «Кальтек», але насправді це не так. Він дуже схожий. І можна навіть подивитися, що магазин знаходиться в рукоятці, і дечим рукоятка навіть нагадує рукоятку того ж Глока, навіть з анатомічними виступами під пальці, і тому що глоковські магазини сюди підходять. Також, якщо звернути увагу, наче є кнопка, але це не кнопка скидання магазину, а це запобіжник насправді. А кнопка для скидання магазину в рукоятці знаходиться з лівого боку, отак натискає і магазин випадає, але це просто рукоятка для отримання запасного магазину. Насправді стріляє цей карабін з магазину, який знаходиться перед спусковою скобою. Тобто ось таким чином. Це рідний прозорий магазин, ось його логотип, називається карабін CSV-9. Калібр 9х21, вироблено в Чеській Республіці. Так, тут які ще номери. Це СВ-2023. У 23-му році навіть він виготовлений. Ну, давайте. І, не знаю, можливо, модель називається «Цитадель». В середньому так він виглядає в розкладеному вигляді. Я думаю, тут 80 см, можливо, є. Але це до тих пір, поки ви не зробите ось таким чином. От, і все. І у вас нема 80 см. У вас виходить пістолет, по суті. Але магазин треба, щоб був так, все нове і трошки воно деякі речі під'їдає. Тобто треба приклад трохи вниз опустити для того, щоб його зрушити з місця. Що цікаво, твоя зброя, твоя безпека. Не знаю, хто писав, хто його у нас оцивільнює, чесно кажучи. Але ну, зразок, на мою думку, доволі цікавий, тому що повністю виконаний з металу. Тобто навіть ця рукоятка, якщо ви звернете увагу, воно повністю зроблено однією деталлю з алюмінія. Тобто вся рукоятка, тут ніяких не накладок, нічого нема, все на ЧПУ. Виконано з цільного шматка алюмінію. Ствольна коробка зверху, ну, здається, її знімати можна, просто я зараз розбирати не буду. Хангород, тобто цівка, теж алюміній. Це не ствол такий товстий, це насправді просто подовжувач, тому що, як сказали, є три версії цих карабінів. І в даному випадку ствол закінчується ось тут, тут різьба. Це просто подовжувач для того, щоб влізти в правила, в законі. Є середній розмір і довгий. Там уже насадка йде окремо, вона якось прикручується на різьбу. Тут там насадка трошки інша. Також із цікавого, що скидання магазину, який знаходиться перед спусковою скобою, ну тобто такий собі С-96 Маузер, скидає магазин лівою рукою. Натискаємо, дістаємо наступний, сюди поставили і можемо стріляти. Ну, це так, по-швидкому я розказую. Що, ну, я б не сказав, що дуже гарно, але немає так званої затворної затримки, тобто немає кнопки. Коли набої закінчуються, затвор стає в задньому положенні і можна скинути магазин, він як у калаша назад не впаде. Тобто, вам треба буде поставити новий магазин і знову, ну, зараз я так не зімітую, просто коли ставиться магазин, трошки назад, вперед патрон заганяється і відновлюється стрільба. Щось схоже на чеський взор 58-й в калібрі 7,62х39, той, який багато хто називає чеським калашом, але він набагато кращий за калаша, хоча там і страйкером являється. До речі, зараз я спробую відкрити, подивимося, тут куркова система чи теж страйкер. Мені щось здається, все-таки, що страйкер, видно, там здається ударник. Зараз я спробую відкрити і подивитись.
Другий магазин тут глоковський, це на скільки набоїв? На 17 набоїв. Із мінусів я сказав, що він трошки так виглядає, але по собі він тоді нагадує, як я вже сказав, той же САВ 2000. Тобто нічого не заважає сюди поставити в такий довжений магазин, довгий, на 30, наприклад, набоїв і так далі. І з ним працювати. Це просто прозорий магазин. Самі виробляють, сам виробник чеський. Ну і давайте спробуємо подивитись, мабуть, як його трішки розібрати. Я сподіваюся, що YouTube мене за це не забанить. Прицільні в базі, я так розумію. Ну, давайте трохи зовнішнього огляду. Повністю все алюмінієве, алюмінієвий приклад, тильник. Тильник теж алюміній. Видно, що обробка йде від ЧПУ. Повністю металева конструкція, але він не дуже важкий, якщо чесно. Ну, своєрідна така зброя. От, і мені все-таки здається, що отак цікавіше. Ага. Це тенденція і особливість наших оцивільнених карабінів подібного типу, коли складний приклад, бачите, пострілу нема, можливо, ні, відтиснутий запобіжник, тому зараз ми ставимо приклад назад і тепер постріл є. Тобто тут стоїть механізм, який запобігає пострілу при складеному прикладі. Турка нема. Так, це страйкер. Тут бігає ударник спеціальний. Так що, таким чином. Ну, давайте спробуємо його відкрити. Зараз, якщо я зможу протиснути кнопку, щоб зняти приклад. Провертається він по часовій стрілці і знімається таким чином. Ось приклад із своїм адаптером знятий. Тут оце важіль, який запобігає стрільбі без складеного прикладу, тобто якщо він не натиснутий, він працювати не буде. А, він при цьому ще не дає до кінця звести затвор. Окей, так, давайте подивимося тепер розібрати. Ага, воно трималось прикладом, верхня планка просто з планкою пікатіння з усіма прицільними знімається окремо, і ми бачимо всередині механізм. Ствол, як бачите, тонший. Всередині це, як я сказав, просто зверху така надіта трубка у вигляді, якогось ствола. Ось ударник сам по собі. Ну, типовий, як то кажуть, страйкер. Пружинно. Це не пружина ударника. Тут дві пружини, до речі. І мені цікаво, ну, тут зараз, як його розібрати, можливо, тут треба до певної міри його звести. Бачите, я просто завжди все знімаю, я ж спеціально не тренуюсь перед тим. Це не ударник, до речі, був. Це не ударник, це просто направлялка. Ударник ось внизу тут. Я вас трошки обманув. Так, мені це цікаво тепер, як його розібрати. Тут вже треба витягнути буде саму ручку. От, я до чого, що я завжди починаю знімати без всяких там підготовок і таке інше. Так, можливо, тут ще якийсь механізм для розбору, чесно кажучи. Треба розбиратися. Бо, можливо, пружина витягується якимсь чином. Ага, тут
треба натиснути ось сюди, воно вийде із зачеплення сам буфер з пружини. Таким ось чином його треба звідси підняти. Витягується направлялка ударника, пружина і сам ударник. Можливо, тут треба при натиснутому спусковому гачку це все робити. Інакше воно може не працювати. Ну, доволі простеньке всередині зроблено. Сам важіль, який чіпляється за ударник. Як же ж його зняти? Це ж треба, ну, як нова невідома зброя, це треба погратись. Однозначно воно повинно доїхати назад, знятись рукоятка взведення затвора, потім знімається сам затвор. Можливо, десь щось треба натиснути. А я цього не натиснув, тому не можу зараз його зняти. Добре, не буду сильно лізти всередину. Хоча нічого тут такого складного, наче й немає. Ну, нижня частина однозначно повинна зніматися окремо від ствольної коробки. Тільки чи знімається вона разом з затвором, чи затвор можна окремо витягнути. Затвор тримається на рукоятці. Добре, не буду я зараз лізти, тому що часу багато займе. І вам це не цікаво. Це мені залізяки цікаві. Просто полазить всередину. Вставляємо назад направлялку з пружиною. Все, стало на місце. Тепер ставимо пружину і оцю деталь. Чесно кажучи, я думав, що це ударник, а воно просто в такому вигляді чіпляється за свій зуб, і ззаду це просто по суті кнопка і одночасно є направлялка. Так, давай. Залазь вперед, треба запхати якось тепер це все назад. Все, поставив назад, засунув назад планочку і, в принципі, частково збірка завершена. Так навіть трошки підклинює, коли не натиснута кнопка, бачите? І приклад в зворотньому напрямку. Натискаємо трохи цю кнопку, вставляємо до кінця в свій паз приклад і провертаємо його. Так, чекайте, в який бік його треба ставити, здається, ось так. Треба натиснути і... щоб всі кнопки одночасно натислись. От в чому проблема. О. А так легше цим важелем це робити аж вплів. Як то кажуть. Запобіжник. Зрозумів. Запобіжник наче вимкнув, воно все одно працює.
Що так? А що це тоді за запобіжник такий, що він? Ага, тут запобіжник двосторонній. Ми тут вдома скажемо тактику. Два крайніх положення, або право, або вліво, тобто для лівши або правши. І виходить, що це майже амбідекстерний карабін 9х21, тому що рукоятку можна переставити на лівий бік і працювати з лівого плеча, і запобіжник буде працювати ось таким чином, так? А якщо зробити його, що він буде повністю всередині в тілі ловера, то тоді запобіжник працює. І якщо його протиснути туди, то він теж починає знову працювати. Бачите, все пізнається методом наукового тику. І такого типу карабін від чеських зброярів ЦСВ-9. Ну, а я вдячний магазину «Прапорщик» за надану для невеличкого такого огляду карабін. І також хочу зробити невеличкий анонс, що тепер через мене ви можете в магазині «Прапорщик» отримати, ну, хоч і невеличку, але приємну знижку, якщо ви щось купуєте. Тому, якщо вам цікаво придбати щось із зброї або з тюнінгу, можете звертатись до мене в особисті повідомлення. Я розкажу вам, як що отримати знижку, прийти в магазин, і вам вже тут все покажуть, розкажуть, і я думаю, будете приємно вражені від знижки і від покупки. Дуже багато з'явилось видів зброї, обвісів. Деякі речі я бачу такі, що ніде в Україні їх навіть немає, треба під замовлення тільки привозити. Для себе я побачив багато завезено вже від Strike Industries обвісу, то тепер можна не замовляти в Штатах, а прийти в магазин «Прапорщик» і все це замовити. Я думаю, навіть під замовлення вам зможуть щось привезти, те, чого немає навіть в Україні. Хоча доведеться почекати, але я думаю, це вже можна індивідуально обговорити. Так що пишіть мені в приватні, пишіть свої коментарі, що ви хочете побачити, подивитись. Ну і чим більше буде коментарів, тим краще відео буде підніматися в рейтингах YouTube і продвигати мій канал. Це на випадок, якщо ви ще не підписались або не стали спонсорами у мене на каналі. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, діліться і всім щасливо. Бувайте!